Знаєш, в Україні стало багато автомобілів на польських номерах, але про захід, який ми зараз з тобою будемо розказувати і показувати, там таких не зустрінеш. Саме йдеться про захід Old Car Land, і там можна побачити раритетні автівки. Вони, здається, більше ніж 100 років там є автівкам, ба навіть більше. Не буду брехати, треба дивитися і дізнаватися все з перших вуст. Там знаходиться Вікторія Назарівська, і мені цікаво, яку автівку, щоб прокататися, обрала саме вона собі. Сотні ексклюзивних і раритетних машин з'їхалися на найбільший технічний фестиваль України Old Car Land. На фестивалі представлено всі види транспорту – від велосипедів до літаків. Також важка військова, будівельна та залізнична техніка. Експонати звозили не тільки з усієї України, а й з-за кордону. Сьогодні ми очікуємо щонайменше 800 автомобілів. Під кінець фестивалю, я думаю, їх буде більше тисячі. За кордону я не рахував особисто, скільки їх завезли, але впевнений, що півтора десятка точно є. На захід привезли автомобілі, які неможливо побачити просто так на вулицях. Багато з них збережені лише в одному екземплярі. Деякі оснащені ексклюзивним устаткуванням або ще й зірками кіно. Власники зізнаються, на їхню реконструкцію витратили багато часу та зусиль, але воно того варте. І за моєю спиною знаходиться експозиція Гран-Прі. Це автомобілі, які здобули перемогу на минулих фестивалях. І ось прямо за мною це легендарний Ford T, перший масовий автомобіль у світі. Це автомобіль, який почали робити на конвеєрі, до того машини робили вручну, а починаючи з цієї машини, їх почали робити на конвеєрі. Через це вона стала дешевшою, доступнішою для людей і стала першим масовим автомобілем у світі. Це один з автомобілів нашого Запорізького музею автомототехніки «Фаєтон». І це дуже рідка модель. Це «Бьюік», це Сполучені Штати Америки, модель «Таун Кар». Випущений був в 1924 році. Культовий французький автомобіль Citroën Dechevaux прийшла з Німеччини своїм ходом. Куплена там була на початку 90-х всього лише за одну марку. Авто Серпуховського мотозаводу 62-го року. На відновлення пішло близько півтора року. Також на фестивалі можна побачити особливий експонат – танк Т-34, який перебуває в бойовій готовності. Показуємо експонат, але він повністю справний, він на ходу, він відновлений з точністю до оригіналу, він належить Українському музею, військово-історичному музею, нам його надали. І, ви знаєте, привезти таку велику машину – це теж коштувало чималих зусиль, але ми вирішили, що експозиція військової техніки, вона буде неповною без цього танку, тому що цей танк, він став легендою взагалі Другої світової війни, і було правильно показати його нашим відвідувачам. Old Car Land проходить в Києві вже 10-й раз. І цього року він ще й став рекордсменом у категорії «Найбільша кількість старовинних автомобілів на одній локації». За всіма міжнародними правилами, старовинними машинами називають ті, які випущені понад 30 років тому. Якщо ви все життя мріяли про ретро-авто, то на Old Car Land ви можете його придбати. Але готуйтеся викласти багацько грошей. Old Car Land – справжнє свято не лише для любителів автомобілів, а для таких, як я, хто нічого в них не розуміє. Але побачити стільки красивих і раритетних авто в одному місці – це дійсно дуже круто. Спеціально для «Пізній ранок шоу» Вікторія Назарівська.